ранку, доброго ранку. Тут треба собі поаплодувати. Ти знаєш, я знаю, чому ми такі веселі з самого ранку, тому що це другий випуск Побудка Шоу. І знову треба поаплодувати. Ти не на весіллі. Зі мною сьогодні в студії Катерина Лунгу. І мій друг, якого я люблю. Юра Тушевський. Ми знову з вами, друзі, 8 година ранку, субота, і знаходимось ми де, Юра? Каже, де ми знаходимось? Катю, ми сьогодні знаходимося у наших друзів. Арт-простір Мір 2.0. Я не знаю, з ким Мір грає, але виграє 2.0. Так, це творчий простір, який відкрився цього літа, і дякуємо, що ми у вас. Да-да-да, не дякую. Які головні новини були за цей тиждень? Одразу співпали дві новини. Одна всесвітня для всього світу, одна чисто наша міська. В понеділок заглючив Фейсбук, Інстаграм, Ватсап. І для мене це був жах. Ти собі не уявляєш? І є ще інша новина, є ще друга новина. В місті Кропивницький всім відомо, що вимкнули водичку. Водичку, правильно? Не було води. І поки не було води, люди не мали змогу просто написати про це в Інстаграмі і в Фейсбуці, бо він був заблокований. Ти уяви, я приходжу після роботи додому. І що? Сідаю така в Інстаграм, а він... А що? Не грузиться. Я починаю кричати на Вітю. Вітя, у нас немає інтернету. Він побіг перегружати роутер. Нічого не допомагає. Вітя, це її уявний друг. Його не існує. Роутер не допоміг. Я кажу, Вітя, плати за інтернет. Побіг, заплатив за інтернет. Нічого нема. Ну, насправді в цьому є позитивні моменти. Я думаю, почастіше би так було, щоб вимикали просто нам соціальні сіточки. Спеціально для того, щоб ми бачили, що у нас десь вдома не прикручена ручка від дверей, десь болтик відкрутився. О, син підростає. А у мене син є, оказується, вже 6 років. А слухай, я не бачив, бо в мене був Інстаграм. От ти, до речі, правильно почав говорити. Значить, на наступний ранок я зайшла на сайт CropLife. І вони зробили опитування, що ви робили, коли не було Інстаграму. І я собі виписала, значить, що робили. Лягла спати, поспілкувалася з сім'єю, мене врятував TikTok. Погано, Дота врятувала мене і чоловіка. Я виспалась, подивилась фільм з чоловіком, я ледве не зійшла з розуму. Так, послухав музику, пішла прогулятися, нормально. Було погано, дзвонив у всі служби і не знав, що робити. І багато-багато іншого. Дякую, що не було Інстаграму один день. Ти знаєш, я дивуюсь просто, у нас в місті настільки мало відбувається всього, ну, настільки нецікаве життя інформаційне, що вимкнули воду, мільйон постів про це просто. Ну, а що я, ти я хотів? Я думаю так, читаю, думаю, воду вимкнули, мабуть, десь на місяць. Ну, судячи з усіх оцих, я набрала води 90 літрів. Щоб умитися. Потім я дізнався, що це всього-навсього на добу. Так, Юра, якщо завтра вимикають Інстаграм, Фейсбук, Телеграм і всі інші, що будемо робити? Дай пораду. Ну, я, звісно, не блогер, так як ти і твої друзі, але я дам пораду так. Люди, якщо вимикають Інстаграм і Фейсбук, дивіться Ютуб, дивіться нашу Побудку Шоу, переглядайте, ставте лайки. І, можливо, подивіться наші постійні рубрики, такі як ось зараз буде про... Одна із них – це від хати ламіната. Як доглядати за ламінатом? Дивимося. Доброго ранку, телеглядачі! Сьогодні мода екотрендів торкнулася абсолютно всіх сфер. Це стосується і будівельних матеріалів, покриття для вашої підлоги. Виробники покриттів для підлоги турбуються не тільки про затишок своїх покупців, а й безпеку та комфорт їх домашніх улюбленців. Подаруйте своє тепло якомусь пухнастику, адже вони цього варті. Погодьтесь, дуже важливо, що підлога, на якій тварини проводять досить багато часу, була екологічною та гіпоалергенною, а також стійкою до подряпин та бруду.
Дізнатись про технічні особливості того чи іншого матеріалу покупцеві допомагає маркування на упаковці. Наявність знаку Blue Angel – це найперше, на що ви маєте звернути свою увагу. Блакитний ангел в оригіналі Der Blue Angel – це знак екологічного маркування, котрий вказує на екологічну безпеку товару для людини та тварин. Його наявність гарантує, що процес виробництва відбувається із використанням найсучасніших технологій. Отже, поява на упаковці маркування Blue Angel вказує на те, що продукція відповідає таким ознакам. Виготовляється за допомогою матеріалів, що не несуть шкоди довкіллю, повністю безпечна для здоров'я людини та тварин, може використовуватись в житлових та офісних приміщеннях, була перевірена на наявність шкідливих мікроелементів, зокрема, фальмадегідів та розчинників. Blue Angel гарантує, що ви обираєте гідний матеріал для нового інтер'єру з високими стандартами якості. А щоб бути абсолютно впевненим, що в салоні хата ламіната ви зможете обрати ідеальне стійке покриття до бруду та подряпин, проведемо експеримент. Оберемо відомі найекологічніші виробники ламінату – бренд Klassen, Egger, Vineo. І трошки познущаємось над ними. Виливаємо вино, кетчуп, каву, мокру землю з перевернутого вазона, гарненько все перемішуємо і залишаємо на декілька годин. Беремо ключі, царапаємо поверхню ламінату. Тепер все витираємо і вуаля! Навіть сліду не залишилось. Всі щасливі, а домашні улюбленці в безпеці. Завжди раді проконсультувати вас. З любов'ю, ваша хата ламінату. Підлога на будь-яку вимогу. До речі, треба запічала таке. Дуже корисна рубрика, класна рубрика, да. Так? Особливо для тих, у кого вдома є звірі. Тебе є домашні? Питомці, любимці, ну, кроме Віті. Окрім мого коханого чоловіка, немає більше нікого, але я от це. Ну, ви плануєте завести? Зараз я тобі розповім усе, що в мене наболіло. Накипіло. Я дуже хочу собі собачку, котика, хомячка, криску та будь-кого, тільки я когось хочу собі. А Вітя мені забороняє. Він каже: "Ну, бо Віті вже один хомячок є дома. Ти не будеш за ними дивитися, ти приходиш додому пізно ввечері, я не буду з ним гуляти, якщо ти хочеш, то сама гуляй, сама ла-ла-ла-ла-ла, і ну, все постійно. Що, ти розумієш, що це дуже відповідальна справа і дуже дорога справа. Чого це дуже дорого? Ну тому що, ну, наприклад, в тебе є... Всі чоловіки оце так постійно кажуть, тебе, дуже дорого. В тебе є собачка, да? ти хочеш. Чоловіче, купи мені, будь ласка, чихуахуа. По-перше, вона коштує дуже дорого. По-друге, він мене любить, хай купує мені. По-друге, манікюр, педикюр, зачіска. Постригти, одягнути ці костюмчики, комбінезончики, вигулювати постійно, слухай, кормити, лічити. Да, я собі, до речі, ти що, у мене подивився? Я собі виписала все, що потрібно. Дивитися там за шерстю, купувати масло, шампуні, вітаміни, таблетки, обстригати нігтики, догляд за зубками, дестами, очами, вухами, обов'язково правильна зубна щітка, правильне фізичне навантаження, власний лікар, власна одежа. Робити так, щоб його любили і мали достатню кількість друзів. А про собак що? Це про тебе, окей, добре? А про собак? Скільки все це коштує, ти побачиш? Ні, я не виписувала. Та можна домовитися. Я блогер, домовлюсь. Я думаю, що є людина в нашому місці, яка більше розуміє в цих речах, чим ми з тобою. Давай запросимо. Друзі, у нас Уго і Юра. У нас у гостях. Друзі і Юра. Сьогодні гостя, яку, ну, я думаю, що її знають усі, тому що це відома зоозахисниця у нашому місті, яка опікується нашими меншими друзями, котами, собачками. І усі чули про громадську організацію захисту тварин БІМ. Катерина Дорж. Зустрічаємо!
Мяу-мяу. Я Іна тебе зустрічаю. Катюша, доброго ранку. Доброго ранку. Перше питання. Сходу. Перше питання. Люди завжди діляться на дві половини. Android, iOS, знаєте, да, такі? Коти чи собаки? У мене. Да. Раньше всегда любила больше собак. Почему-то. Нет, не котов, а одинаково. Ну, как-то раньше так мне казалось, что ну, коты сами по себе, а собаки вроде как бы... Ну да, как-то кажут, собаки живут с людьми, а да. Коты думают, что люди у них живут. Да-да-да, что у них живут, да, типа. Да. А сейчас как бы, ну, разделения особого нет, поэтому и те, и те. Какая кількість тварин в вашем доме живет на данный момент? Дома 14. То есть это 10 собак, 3 кота и їжак. Один. Я думаю, краще було б запросити сюди вашого чоловіка і поговорити з ним, як йому, коли ви десь на роботі. 14. Ну, в принципі, да. Як встигаєте за ними дивитися? Сім'я допомагає. Це от йдеться дома, що це сім'я. По котрій годині ви просинаєтеся, щоб вигуляти всіх собак? Ні, ну ні, що у мене половина на вулиці живуть, ну, слава Богу, в частному секторі вже живемо, тому... Большинство животных на улице собак, ну, а мелкие инвалиды живут в доме, и коты, соответственно, тоже. И коты тоже, да? Да. Говорят, что у людини, у якої велика кількість тварин, у неї велике серце. Ви дуже любите тварин. Скільки на даний час у громадській організації БІМ тварин? Ну, то есть не у громадській організації, а, получается, как бы в реабілітаційному центрі, ветеринарний реабілітаційний центр на базі організації, більше 300 животных сейчас. Скільки працює людей? Ну, рабочих у нас нет, у нас исключительно волонтеры. Порядка 10 человек, которые приходят до работы, после работы, на свои выходные, то есть все свое свободное время тратят на животных. Чи допомагають містяни щось привезти або это фінансово? Очень допомагає. В принципі, наша організація за счет этого і виживає. Тобто люди постійно устраивают какие-то акції, допустим, какие-то предприятия устраивают акції, люди от себя постійно везуть. Фінансова помощь это только от горожан, то есть только от жителей города. Ну, скажем так, только за счет этого и выживаем, слава Богу. Добре, а як, де, ну, де ви берете питомців? На вулицях підбираєте? В основному. Собаку? Ну как подбираем? Чи, ми не подбираем. Чи я, наприклад, ось, їду з міста, у мене є собака. Ну, жалко, конечно, віддавати, але я можу приїхати і сказати, ну, друзі, не совсем. Така ситуація. Не совсем. Ну, ситуації бувають, конечно, різні. Ми розглядаємо всі ситуації. Я більше тварина, ніж привіз тварину, тому що віддаю свою тварину. Ну, в таких случаях ми все-таки стараємося з людьми, ну, скажем так, найти общий язык и попытаться их уговорить, все-таки да, пристроить да, животное, да. Ну, не настолько, вот, чтобы пристроить животное в хорошие руки, то есть, чтобы они самостоятельно это попытались сделать, потому что... Ну, трапляются такие выпадки, да? Трапляются выпадки, когда часто, очень часто, очень часто. Я уехал, у нас появился ребенок, бабушка умерла, осталось животное, мы дом продали, или мы просто продали дом, приезжаем в квартиру, то есть это, ну, очень, скажем так, систематически происходит, но, к сожалению, мы просто не можем может наша организация вместить всех желающих. Хорошо, поэтому, а зворотний напрямок, коли приходят и кажут, берут. Хочет сын, хочет собачку. Берут, но у нас жесткий кастинг, скажем так. Мы отбираем... Треба ще кастинг пройти. Собаки сидят такие и выбирают. У вас три так? Я кажу тобі ні. Вы проходите далі. Ну, как бы так, потому что мы смотрим все-таки на хозяев, чтобы, скажем так, на потенциальных, да, чтобы в дальнейшем это животное опять не оказалось на улице. Потому что животное, которое мы забираем с улицы, это как правило, травмированные животные, которые пережили там или издевательство людей, или травмы различные там от других животных, или там от машин, вот, ну, то есть мы их выхаживаем, мы их в них вкладываем свое время, соответственно, финансы не свои, но общие, да, здоровье свое, нервы свои, слезы, скажем так, это, ну, очень такая, скажем, работа тяжелая, и просто так вот отдать, о, я хочу собаку, давайте, забирайте, ну, у нас такого нет, мы все-таки спрашиваем, как, что, какое будущее увидите для этого животного, чтобы не получилось так, что мы живем на съемной квартире, дайте нам котика. Взяли котика, хозяйка против, заберите, или мы выпустим на улицу. Ну, а чи правда це, коли людина от взяла тварину, і ви приїжджаєте через деякий час і перевіряєте, що з ним, як він? Ми договорюємося з людьми, що з ненавязчим відслежуванням судьби. Тобто ми дзвонимо, спрашиваємо, як у вас діла, там, насчет вакцин напоминаємо. Перше время, ну, буквально там на протяжении нескольких місяців, тобто ми напоминаємо, ми просимо там фотоотчети. Тобто, якщо чоловік, звісно, тобто у нас ми підписуємо договори, і люди вписують свої паспортні дані, адрес домашній, і якщо на якийсь
период времени хозяин перестает отвечать, то, соответственно, мы едем и смотрим, что там, как там, и уже лично общаемся. Дуже часто, коли я пролистую стрічку у мережі Facebook, і ти бачиш фотографію котика або собачки, що з ним трапилось, і людина одразу там не думає, ой, зараз треба поїхати у клініку, щось там йому допомогти. Одразу, так, дайте номер Каті, дайте номер Каті. І ти постійно це бачиш, номер Каті, номер Каті, номер Каті. От як ти до цього ставишся? Номер, в смысле, телефона? Ну да, да, ну, да. Ну как? Это мой выбор, как я отношусь. Я отношусь, ну, как волонтер. В чате «Безопасного места» ваш номер часто. Часто дают, но, к сожалению, не всегда получается помочь, потому что, ну, во-первых, ты волонтер, у тебя есть как бы и свои дела, и бывает такое, что ты в этот момент с животным находишься уже в клинике, а кто-то еще звонит, пытаемся подключить еще кого-то, чтобы помочь, ну, потому что, ну, ну просто дома у вас физически не хватает. Да. Да, дома сейчас. Да, ну и инвалиды, да, среди них инвалиды, да, потому что как бы ну, жалко было на вольере оставлять, поэтому забираем инвалидов домой. Причем это не только я, это все наши волонтеры, всех наших волонтеров, всех девчонок есть дома инвалиды. Ну, то есть позабирали просто, потому что есть такие спинальники, которые там, допустим, с травмами позвоночника. Ну, не совсем нормальные условия для них у нас там, да, на этом самом, в центре, поэтому как бы всех забирают домой. Добре, а як на офіційному державному рівні? Це якось регулюється державою, держава допомагає, чи так ото? А, ну у нас там волонтеры задіяні. Ну, от как-то так, да. Она получается, смотрите, у нас единственное, что это отличная, конечно, работает программа по регулированию чисельности беспритульных тварин. То есть это стерилизация. То есть громадский этот, господи, міський бюджет, выделяя кошти, да, то есть выделяя деньги на стерилизацию таких животных. То есть собак, исключительно собак. Вот. Ну, это огромная, конечно, помощь. А так на содержание, к сожалению, мы тоже подавали запросы, должно было быть голосование. Но наша міськовлада, увы, наши депутаты не проголосовали для того, чтобы финансировать приюты, потому что приюты в какой-то степени делают работу города, правильно? Все равно проблема есть с животными, но, увы. Це дуже дивно, я не розумію, чому вони не підтримують. Затрудняюсь ответить на этот вопрос. Знайти мецената, який буде там щомісячно допомагати, хоча б не фінансово, а привозити все, що потрібно. Не, ну у нас і привозять, вони просять не афішують. Це ж просто не час виборів. Коли будуть вибори, тоді поговоримо про це. Під час виборів якраз вони це все обіцяють. Це все обіцяється. Потім тільки це все проходить і приїжджають до нас, і у нас проводять свої програми, там, ну, як ми називаємо, хороводимо їх. Це перед виборами беруть собачок додому. Це все знімають. У нас тут все добре. Окей, що на даний час потрібно БІМу? Всегда у нас потребность в крупах, ну, то есть в питании и в медикаментах. Это то, что нужно вообще всегда и постоянно, постоянно раненые животные, даже тех, которых мы, допустим, возим в клинику, потом оттуда после операционных забираем, то есть ну, им нужен уход соответственный, там и медпрепараты, которые мы используем, и либо же, если мы в клинику не везем, можем сделать это самостоятельно, то есть там обработать раны, ну, то есть медпрепараты нужны всегда, ну и еда, соответственно. Ну, а скидки у ветеринарів є у вас? Есть, у нас есть ветеринарная клініка, да, в которой мы обслуживаемся. Ну, це ж зараз, наскільки я знаю, така досить, ну, дорого, да. Досить дорога, ну, така тема. Да, это дорогая тема, но клиника нам всегда идет навстречу, то, что скидки и то, что нам всегда дают в долг. То есть у нас бывает, что ну, реально долги висят месяцами, потому что животные тяжелые, там три поломанные лапы, сложные переломы, потом они срастаются, одни не срастаются. Ну, то есть там свои нюансы есть. И бывают животные просто в клинике зависают ну, на месяц, на два, на три. Вот так вот может быть. Поэтому, соответственно, и оттуда и суммы вытекают. И нам, ну, слава богу, конечно, клиника идет навстречу и дает в долг. Но тоже иногда долги выражают такие суммы просто, что ну, иногда просто волосы дыбом встают, когда ты смотришь, а у тебя там, ну, простите, почти 5000 долларов. И ты просто, ну, в шоке, ну, честно. Да, ну, да, я зараз. Ну, да, но слава богу, помогает. И останнее питание хочется задать просто. Я не знаю, вот вы сказали, у вас дуже багато там. Скільки котів? Котов, в этом году у нас завал с котами, очень много выброшенных котов, поэтому у нас их число почти к 60. Что вы робите в березне с ними? Стерилизуем, мы стерилизуем всех. Всех. Вы занимаетесь, правда,
корисною, да, великою справою. Великою. Тому, друзі, доєднуємося. На вашому екрані зараз буде номер картки. Скидайте будь-яку суму. Да, також можна і руками допомагати. Тобто нам потрібні постійно волонтерські руки, особливо мужчини. Якщо у когось бажання, пожалуйста, да, приїжджайте к нам. Да, ми будемо дуже раді. Помощі любої. Свято місто пусто не буває. Дуже класно, що у нашому місті насамперед є от така людина, яка опікується. І людина, має... і організація, і саме головне, що є волонтери, і прості люди, да, хочуть, які допомагають. Ти знаєш, що я прочитала ще, що в Америці є ЗАГСи для котів і є організатори весіль для котів, які займаються цим. Роблять весілля для котів. Уяви собі. Ну так прикольно, чому ні? Якщо стає кіт такий біля арки, і на гелікоптері летить вона. Він такий мя-мя-мя-мя-мя-мя-мя. І тут вривається кот Матроскін і починає. Померець, кот Матроскін. І починає говорити: ти на кого мене проміняла? Не дождалась ти мене. До речі, про прикольні новини цього тижня. Один кропивничанин, його звати Дмитро Гедулян, переробив запорожець на електромобілі. Зробив із запорожця Теслу, так сказати. Да? Я думаю, в усіх супермаркетах міста зникли батарейки Duracell просто. Він зробив, мабуть, велику таку батарею, всунув туди. Ні, це дійсно прикольно. Знаєш, коли люди стараються щось винайти і переробити. Да? От був у нього там десь в гаражі старенький запорожець. Ну, здається, з 2016 року, у нього з'явилася така ідея. Ідея з'явилася, да, він і він кожного року починав його удосконалювати. Це ж треба продумати, як оце моторчик викинути і що туди вставити. А от цікаво, якщо він захоче його продати, його купляють за великі кошти чи ні? Як думаєш? Я думаю, що сама машина, саме авто буде коштувати не дуже дорого, а от зарядка до неї буде коштувати перелічену суму денег. Ти ж знаєш, я на цьому тижні також був пов'язаний з автомобілями. І ця тема просто ти круто ще сказала. Я їздив в Кіровоград авто. Звісно, там не було запорожця на батарейках, але були інші машини, і я собі одну обрав. Хоч подивитися? Ого, давай. Будь ласка, дивимось. Всім привіт! Сьогодні ми в Кіровоград Авто приїхали на екскурсію, тому ходімо зі мною, подивимося, що у них тут є. Ну, привіт. Привіт. Це Світланочка. Світланочка нам пообіцяла сьогодні провести екскурсію у вашому центрі. Перше питання. Які машини у вас представлені? Які марки авто? Ми є офіційним дилером таких брендів, як Cherry, Kia, Lada, G-Tour і ZAZ. Покажіть, Світлана, мені, будь ласка, найдешевший варіант вашого авто і найдорожчий. Я б сказала, найбюджетніший варіант автомобілів. Наша цінова політика, верніше, тих автомобілів, які ми реалізуємо, це 230 тисяч Lada Granta і до 688, це Kia Sportage, самі максимальні комплектації. Красавчик, так? Да? А, ні, це Tiggo 7? Це Tiggo 7 Pro, так. Там скільки він коштує? Там ціна 544 тисячі стартує, в залежності від комплектації. Можна подивитися? Так, звичайно. Так. Ну, по дизайну лялечка, звісно. Ще пахне. Hello. Добре, вирішив я, наприклад, купити ось цю машину, але не вистачає у мене всієї суми. Кредитування? Так, у нас є дуже вигідні пропозиції від банків-партнерів Ощад, Укргаз, Правекс, Приват, Креді Агріколь, тобто багато банків в системі. Від 10% мінімального авансу до 7 років термін кредитування максимальний, так? Або ж 40% авансу на 3 роки безвідсотковий.
Страхова компанія «Експрес-страхування» – це внутрішня компанія корпорації «Укравто». Повна каска, так? Да? Так, звичайно. Так, а я бачу, у вас тут ще є дитяча кімната, так? Так, звичайно. Якщо ви до нас завітаєте з дитинкою своєю, то буде їй чим зайнятися також. Якщо я беру автомобіль, я у вас можу обслуговуватися? Так, звичайно, є обслуговування і гарантійне, і після гарантійне обслуговування автомобілів тих, які ми реалізовуємо, а також інших автомобілів. Тому приходьте до нас. Будуть гроші, обов'язково прийду. Да, і пообіцяйте зараз і мені, і нашим глядачам, що наступного разу ви влаштуєте мені тест-драйв. Так, так, звичайно, обіцяю. Забились? Так. Юра, а? Таке запитаннячко. Що ти робив 8 жовтня? Як провів цей день? 8 жовтня я готувався до дня народження свого сина. Сьогодні. Да. День народження сина мав. Я тебе вітаю, а я без подарунку, ну нічого. Щиро дякую, я заберу це, можна? З собою. А що, 8 жовтня це якесь дата? Так, велике свято, яке треба було відзначати. Це день... Це день яйця. День яйця, всесвітній. Так, давай уточнимо на березі. Це день курячого яйця. Так. День курячого яйця. І щоб ти розумів, треба підготуватися, бо зараз буде історичний факт. У 1996 році у Відні міжнародною яєчною комісією було прийнято зробити цей день всесвітнім. До речі, тепер все сходиться. Я вчора 3 рази святкував цей день. 3 по 3, я навіть так скажу. Я знаю, що не можна їсти більше 2 яєць в день, да. Але я яєчний тіпочок, яєчна людина. Ти полюбляєш яйця? Я дуже полюбляю яйці. І дружина постійно на мене кричить за те, що я постійно їх їм, але не можу я. Не можу, дивно, я говорять, що від яєць не поправляються. Так це ж не яйця, це ж не від яєць. І знаєш, є зафіксований рекорд в книзі рекордів Гіннесу, зафіксований факт, що який? Американець, прізвище не пам'ятаю, ім'я теж і не треба, сам факт, приготував найбільшу в світі яєчню. От я просто кланяюсь цьому чоловіку, найбільше, це 600 кілограм. На цю 600 яєчню, кілограмів? Да, на цю яєчню було потрачено більше 5000 яєць. А мені цікаво, а звідки він взяв стільки яєць? Я думаю, ти скажеш, мені цікаво, де він взяв таку сковородочку? Ні, 600 кілограм. І сам, оце стояти, розбивати, перемішувати. Ну, я думаю, це він робив не сам. Колосальна робота, але, круто, я хотів би в той час побувати поряд і поїсти цю яєчню. А я б хотіла поїсти. Може, бо я голодна, бо 8 години я тільки кавусю п'ю і все. Ну, до речі, знаєш, яйці ж не тільки ми їмо ось в такому вигляді, в якому ми їх їмо. Хліб, будь ласка, є яйця там? Мука там? Ну, в принципі, так. Да, і яйця дуже корисні для нашого організму. Але, да, я розумію, до чого ти ведеш. Пропоную подивитися від нашого постійного партнера хлібзаводу Короваєво корисну рубрику. Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про закваски, які використовуються на нашому виробництві. Зокрема, подивіться, будь ласка, це у нас закваска пшенична, спонтанного бродіння власного виробництва. На цій заквасочці ми готуємо такі хліба, як цільнозерновий та пшеничний безрішовий хліб. І ми даємо їй харчування, це вода і борошно першого гатунку, першого або вищого гатунку. Більше ми нічого сюди не додаємо, але за рахунок чого вона в нас бродить? За рахунок отих бактерій, які є у пшеничному борошні. А зараз ми подивимося на житні закваски, рідкі житні закваски.
Там, де ми ось замішуємо хліб житній, смачний, подивіться, будь ласка, ось така бариться заварка. На запах вона така, як кава, вона така, як шоколад. Готується із солода, готується із борошна житнього обдирного і кип'ятка. Заварюється ось така заварка, далі ми місимо тісто. Додаємо сюди житню рідку закваску. Ця закваску ми замовляємо в Укрхлібпромі, а далі розводимо. В склад цієї закваски входять різні штами молочнокислих бактерій, так що це натуральні такі заквасочки. І далі ми замішуємо тісто. Ми використовуємо натуральні закваски. Вони сприяють покращенню роботи кишківника та не викликають алергічних реакцій. Хліб пшеничний, бездріжджовий. Він виготовляється на пшеничних заквасках власного виробництва спонтанного бродіння. Подивіться, будь ласка, який це хліб. М'якушка еластична, він запашний. Недолік клітковини – це основна проблема в харчуванні сучасної людини. Хлібці висівкові, до складу входять висівки пшеничні, які багаті на клітковину. Харчові волокна – це саме те, що допомагає виводити токсини з організму, виводити шкідливий холестерин. Продукція Караваєва не тільки смачна, але й корисна. Так що смакуйте із задоволенням і з користю. До речі, хотілося б дізнатися, ось 8 жовтня – це день натуральних яєць? Чи... А яких? Ну, кіндер-сюрприз. Ні, ну... Яйко-сподівайко? Чому б ні? Ну, можливо. До речі, ти знаєш, я вже коли тут гружу тебе фактами такими, знаєш, найбільше шоколадне яйце кіндер-сюрприз, яка вага його була? Ну, дай я хоч трохи вгадаю. 80 кілограмів. 100, 110, 120, 150, кажи. 4 тонни. Уявляєш? Кіндер-сюрприз. 4 тонни. Я обожнюю солодощі. Це для мене просто рай. А тепер давай представимо, яка там іграшка всередині. Пів нашого міста, мікрорайон, Попова просто. А я дивлюсь, що ти у першій програмі говорив про Попова. Зараз дуже, ти, а чого ти любиш так дуже Попова, люблю я дивлюсь? Попова, і я знаю, що там найбільше глядачів саме з Попова нас дивляться. Передаємо вам вітання. Наше вітання. Попова, наше вітання. І якщо ми почали говорити за яйця і за їх користь, і у нас зараз осінь, багато треба куштувати вітамінів. І наступний гість, якого ми чекали, це Вікторія Радісна, дієтолог, нутриціолог, лікар-інтерн-терапевт, має в інстаграмі майже 25 тисяч підписників і проводить марафони схуднення або правильного харчування. Це вона зараз про це скаже, як правильно. Зустрічаємо! Вікуся, привіт! Доброго дня. Вікусь, ми сьогодні почали говорити про день яйця. Ми розуміємо, що вони дуже корисні, це все впливає на імунітет і та-та-та, все таке інше. Розкажи, от про імунітет осінню. Що треба їсти, що не треба? По-перше, потрібно розуміти, що імунітет потрібно готувати заздалегідь. Звісно, осінь – це як тригер для захворювань різних... Тригер? Що це? Тригер? Чинник якийсь спонукає. Провокатор. Для виникнення різних респіраторних захворювань і спостерігається зниження імунних систем. Але про це потрібно піклуватися заздалегідь, мінімум за півроку. І перше, що роблять люди невірно, це готують на зиму для імунітету варення малинове, де кидають купу цукру. Насправді цукор – це антипродукт як для фігури, звісно, але зараз ми говоримо про імунітет, тому в першу чергу і для імунітету. Цукор дуже гарна почва для росту всіх бактерій. Тому, коли ми захворіли, нам навпаки потрібно максимум ізолювати себе і свій організм від цього малинового варення. Ми повинні наситити свій організм навпаки свіжими овочами і свіжими фруктами, не соками, тому що вся користь, яка може бути в фруктах, в ягодах, вона міститься в клітковині. Коли ми видавлюємо сок, коли ми робимо варення, ніякого вітаміна С ми вже не отримуємо. Оце для мене реальна новина, бо коли я хворію, а хворію я частенько, мені дзвонить бабуся і починає говорити: Катя, я зараз тобі привезу полуничне або малинове варення, будеш їсти. Коротше, варення не треба, да? Все, ми зрозуміли, варення не треба. Зараз просто дуже багато бабусь від екранів просто такі, та йолки-палки. Чого ми готували? З 9-го поверху все варення.
банки з маліною полетіли. І мед можете теж. Почекайте. А мед також? А що можна? Тут спорний варіант. Якщо ми говоримо про мед, то це цукор з вітамінами. Але в будь-якому випадку це цукор. І ви повинні бути впевнені в бджолярі, який готував цей мед. Зараз дуже велика кількість бджолярів, які годують тих... Особисто познайомитися з ним. А бажано свою пасіку мати. Хильнути з ним. І свою пасіку готувати гарний, якісний мед. Тоді буде... Так, свою пасіку, свій огород для того, щоб свій сад. Може вам продати будиночок в селі. О! Одразу можна й заробити. Приходиш до нас, можна їхати далеко? Чи краще побігати на імунітет? Ще можу продати велик. OLX. Офіційний спонсор нашої телепередачі. Ти скажи, будь ласка, нам, яйця, вони корисні? Треба їх вживати багато чи ні? Відразу, коли ми говоримо про яйця, якщо нас будуть дійсно дивитись бабулі, дивлюся. Ми будемо говорити про холестерин. І всі дуже бояться їсти яйця, тому що в них міститься холестерин. Але велика кількість людей не розуміють, який саме. У нас є аналіз ліпідограма, в якій є два пункти. Ще одне слово запам'ятайте. Ліпопротеїни високої щільності і низької щільності. Це поганий холестерин і корисний холестерин. Холестерин потрібен нашому організму для того, щоб наш жіночий організм утворював стероїдні гормони. Всі наші гормони утворюються... А наш чоловічий організм? Ваш також хай утворює. Просто утворює. Я фемініст. Я також. Потім всі жиророзчинні вітаміни, вітамін Д, вітамін А, вітамін Е, вони засвоюються дякуючи холестерину. Тому, звісно, яйця повинні обов'язково бути в нашому раціоні як представники, як джерела гарного, корисного холестерину. Але, звісно, все яд головної дози, тому ми повинні обмежитись 2-3 яйця на добу. Не на тиждень, як говорить велика кількість лікарів, на жаль, а саме на добу. Варені, жарені чи омлет? Ну, тут знову таки, якщо ми говоримо про імунітет, зайдемо заздалегідь. У нас є жири омега-3 і омега-6. Омега-3 навпаки жири, які знижують рівень запалення в нашому організмі. Є жири омега-6, які навпаки стимулюють запальні процеси в нашому організмі. Сідайте, 5, все, ви здали екзамен? Омега-6 жири не корисні жири, ми зрозуміли. Вони стимулюють запальні процеси в нашому організмі. А це соняшникова олія, на якій всі смажать. Трігер сьогоднішнього дня знову таки, так, це слово вже запам'ятали. Я бабусі, викидаємо олію також з балкону. Якщо ми говоримо про яйця, ми їх можемо смажити, ми їх можемо варити, але якщо смажимо, то без олії. І це буде корисний варіант. Якщо використовуємо олію, то можна використовувати тапльоне масло, масло кхі, вершкове масло або рафіновані варіанти оливкової або кокосової олії. Але не соняшникову олію, яка навпаки буде знижувати сили вашого імунітету осінню. Вік, будь ласка, тоді скажи нашим телеглядачам і нам, що, які продукти корисно вживати осінь? Загалом це повинні бути сезонні фрукти та овочі. Якщо ми говоримо про консервацію, дуже корисними є квашені продукти. Квашена капуста, квашені помідори, огірки, але готувати їх потрібно без цукру, без оцету. Вони без олії. Повинні обов'язково. Якщо заправляємо, то не рафінованою. Тільки не рафінованою, можна льняну, можна оливкову, льняна олія, багата на омега-3. Також з фруктів це повинні бути цільні фрукти або заморожені. Варіанти консервованих, варіанти очищених також не підходять. Максимально цільні та заморожені ми можемо використовувати. Свіжі овочі – це різні види капустяних. Зараз буде дуже популярна брокколі, вона дуже багата на фолієву кислоту, вітамін В9. Це дуже корисний продукт для жінок особливо. Тому рекомендую звернути на нього увагу, на цвітну капусту. І все це ви можете знайти ось в цій книзі. Так, до речі, я знаю, ти принесла книгу, щоб ми подивилися. Так, це одна із моїх книг, книга рецептів, де зібрані 100 варіантів сніданків, обідів, вечерів та десертів. Де їх можна придбати? Придбати можна в мене. Вони в мене вже, правда, закінчуються, але ще декілька. Скільки у вас? 25 тисяч примірників було? Всім відправили? На жаль, ні. Нам подаруєте одну? Подарую. Щиро дякую. Хоч щось випросив. Це була Вікторія Радісна. Вік, дякую, що знайшла час, прийшла до нас. Дуже приємно. І вам дякую. Поспілкуватися. Друзі, хто тільки-но почав дивитися Побудка Шоу, ми ще раз усім бажаємо доброго раночку. І дивіться нас, ще раз нагадуємо, на YouTube-каналі або на телеканалі «Вітер».
Добре, що ти сказала доброго ранку. Чому? Тому що сьогодні ми працюємо в суботу не одні так рано, а й працюють наші колеги з CBN. Тому, я думаю, така вони доля підготували для вас дуже цікаві новини, які ми подивимося прямо зараз. Учні 4 класу Головківської школи, як і інші школярі початкової ланки на Олександрійщині, щодня набувають нових знань і навичок. Щоправда, здобувати освіту їм допомагає не класна мама, як зазвичай називають вчительок початкової школи, а класний тато. Писати, читати і пізнавати світ їх вчить Василь Ільчишин. Я пішов в цей клас, тому що цей вчитель мені подобається, і мама хотіла, щоб я вчився в цього вчителя, і тому я вчуся в цьому класі. Василь Миколаївич нас майже кожен день водить на всякі прогулки і розповідає нам історії про з свого віку. Василь Ільчишин вже понад 30 років працює вчителем початкових класів. Наразі готує вже 8-й свій випуск. Мріяв про дещо іншу кар'єру, проте жодного разу не пошкодував про те, як склалося життя. Я все життя мріяв стати вчителем, але фізичної культури. Але так склалося, що я обрав саме початкові класи, про що до сих пір не жалкую. Весь час, коли акцентує свою увагу на цьому, любов до дітей переважає всі мої думки, тому я тут. Тому я працюю вже багато років і задоволений, від цього отримую велике задоволення і дуже мені подобається тут. Саме з Головківською школою пов'язане майже все життя вчителя. Свого часу він здобув тут середню освіту, а після закінчення пединституту у 1988 році повернувся у рідні стіни працювати. Це один із чоловіків в районі, який працює в Олександрійському районі, який працює вчителем початкових класів так дуже-дуже багато років. За час своєї роботи Василь Миколаївич показав високий професіоналізм. Нині він є вчитель вищої категорії, вчитель-методист. Пройшов він нелегкий педагогічний шлях. Потрібно було доказувати свою професійність. Мрія викладати фізкультуру теж здійснилася. Василь Миколаївич сам веде цей предмет у своїх учнів. А ще грає на баяні, добре співає, тож доволі часто захищає честь закладу на творчих учительських конкурсах. А про досягнення вчителя говорять не лише звання, а й успіхи учнів. Серед них багато відомих і успішних людей на Кіровоградщині. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Ну, взагалі дуже круто, да, що от єдиний такий класний тато є в Олександрійському районі. Ну, нестандартна ситуація, я тобі так скажу. Я думаю, що ми знаємо про одного такого, можливо, ще десь я також думаю, є. Я думаю, що в нашому місті немає жодного садочка, щоб там був вихователь. Ну, у тебе малий, да, він ходить у садочок? Да. І у нього виховательки, дівчатка, да. Нічого поганого в цьому не бачу, я думаю, що, ну, таку практику, якби застосовували більшість садочків, було б круто. Класні тата – це не традиційно, я погоджуюсь. Але круто. Але круто. Але у нас є наша ранкова класна мама, яка розкаже нам корисні поради про англійську мову. Це Жираф Клаб Ольга Мануйлова. Дивимось. Доброго ранку! Сьогодні я розкажу вам про топ-6 правил, як зробити дистанційне навчання дітей максимально ефективним. Дистанційка вже стала нормою, але це ще той виклик для батьків. Поцікавтеся, чим зайнята ваша дитина і які завдання їй потрібно виконати на завтра. Потурбуйтесь, щоб у дитини було тихе місце, без сторонніх звуків для виконання домашніх завдань. Контролюйте час, який дитина проводить біля екрану. Перевірте, чи не відволікається вона на телефон та інші сторонні речі. Обов'язково робіть перерви. Знайдіть можливість пообідати разом, обговорити теми, які не стосуються навчання. Подивіться ввечері фільм. Допоможіть дитині з виконанням домашніх завдань. Але пам'ятайте, домашнє завдання дається дитині, а не батькам. Долучайте дитину до домашніх справ. Ну, дуже важливо переключати увагу дитини на різні види діяльності. І головне, частіше говоріть дітям про любов та обіймайте їх. Цей тиждень дуже багатий на свят. Ми вже поговорили про День яйця, а завтра... Це все, що ти запам'ятав. А завтра ти знаєш, що буде? Який день? 10 жовтня! 10 жовтня. Але
ще одне свято, і ми сьогодні з тобою знаходимося в арт-просторі Мір 2.0, да, у наших друзів. Угу. І повернись, будь ласка, і подивися на ось ті стіни. Що ти там бачиш? Я бачу дівчину з великими губами, на мене схожа. Вона більше схожа на Світлану Лободу. Ти бачиш картини. Красиві намальовані картини. І так, питання в студію. Навіть тут подивимося. Питання в студію. Людина. Як називається людина, яка пише картини? А ти вирішив мене перевірити? Художник. Завтра день художника. Говорячи про художників і поєднуючи новину про класного тата. Так от, знаєш, такий відомий художник Сальвадор Далі? Ну, звичайно, знаю. Так це от... такий, що з вусиками? Так, да, з вусиками. Mm-hmm. Дуже відомий. Сальвадор Далі був далеко не класним татом. Він, чесно кажучи, ненавидів трішечки дітей і полюбляв з них знущатися. Він приходив на дитячий майданчик, де гралися діти, діставав коробочку цукерок перед дітьми, розкривав їх, облизував і просто викидував. Ось так. О, вона, мурахи пішли. Знущався з психіки дітей. Його картини продавалися не просто тому, що вони класно намальовані, а тому, що за цими картинами була дійсно історія і дійсно особистість. Неординарна особистість. Ну, наприклад, зліт художників, десь вони там збираються, якусь премію вручають, і він приходить на цю премію, одягнений в акваланг, будь ласка. Ось так от. Ну. Чимось, да, схоже на тебе. Скажи, от як нещодавно ти бігав по місту у костюмі Бетмена, от що, що, ну, талановиті люди, вони чуть-чуть. Так. Давай так, ми з тобою ще продовжимо говорити про художників та День художника, а зараз подивимося з нашими глядачами нашу постійну рубрику. Рубанний комплекс «Дача. Корисні поради». Усім доброго ранку. Усі звикли, що після лазні обов'язково треба стрибнути в басейн. А якщо я готова змінити вашу думку і сказати дві причини, чому у банному комплексі «Дача» немає басейну. І якщо до цього часу ви були переконані, що він вам обов'язково потрібен, тоді слухайте уважно. По-перше, як ми говорили в минулому випуску, в парилці тіло починає дихати на повні груди, відкриваються пори. З потом з організму виводяться токсини і зайві шлаки. Тіло покривається потом, тому в нашій парні передбачена вентиляція. А ось басейн якраз категорично не потрібен. Так як стрибаючи в басейн після лазні, всі наші шлаки і токсини змиваються з шкіри і залишаються в воді басейну. Ось і виходить, що після вас ваші ж діти, друзі або рідні, купаючись в басейну, збирають ваші ж токсини на себе. Друга причина. Кожен, буваючи в сауні, напевно, звернув увагу, що басейн віддає запахом хлору. Це часто дратує, а уявіть, коли наші пори відкриті і забиваються хлорованою водою. Навіщо таке оздоровлення взагалі? А в нашу діжку вода набирається з артезіанської свердловини, глибина якої 130 метрів. Доброго ранку всім, хто ввімкнув нас. Щойно, Кать, ми зараз говоримо про День художника, про художників, про картини. Коли ти чуєш художник, перше, що тобі спадає на думку? Ну, картини. Які картини? Ну, ти маєш на увазі, які я люблю картини? Що там намальовано? Чи що значить, які картини? Ну, коли ти чуєш слово художник, от у мене, да, коли мені говорять художник, у мене Сальвадор Далі, відрізане вухо Ван Гога. Ну, коли про художника, не знаю, «Дев'ятий вала» Айвазовського, я дуже люблю, мені подобається картина. Дивилася, так? «Мона Ліза», обожнюю цю картину. До речі, ти знаєш, що «Мона Ліза» – ну, найвідоміша картина, найдорожча картина в світі. Леонардо да Вінчі намалював її, і в 1912 році вона вчергове була викрадена. Поки її шукали, за 3 роки злодії і крадії продали 6 раз різні копії його, і, ну, цієї картини. І одночасно десь в Європі, в світі 6 чуваків сиділо, дивилося на стіну. І думали, Боже, тільки у мене ця картина є, да, більше ні у кого, я красавчик. А насправді вона десь була там в підвалі у когось. Ну, я тобі скажу, що це дуже образливо, тому що ти віддаєш такі гроші за картину, а ми розуміємо, скільки вона може коштувати. На чорному ринку.
І ти ж, якщо ти не спеціаліст, ти ніяк не перевіриш там, знаєш, як банкноту можна там на світло і о, це справжня. Картину ж тільки професіонал може перевірити. До речі, ти знаєш, що повернімося знову до Сальвадора Далі, не знаю, чому я сьогодні. Та що ж ти його так любиш? Заговорив. Так от, ти знаєш, що Сальвадор Далі не тільки малював картини, а й вигадав, наприклад, логотип до Чупа-Чупсу. Він просто накидав ескіз за годинку на газеті, показав, сподобалось власникам. І ти мільйонер, бо ти продав цей логотип. До речі, логотип. За це він взяв не тільки гроші, а й завод Чупа-Чупс? Ні, не завод. Обіцянку, що кожного дня йому будуть присилати упаковочку чупа-чупсів додому. Не знаю, навіщо. Навіщо йому стільки чупа-чупсів? Мені здається, у нього був домік спеціально для того, щоб він туди викидував чупа-чупси. От якщо потак у нас така зранку прокинулась, доброго ранку намалювала, не знаю, лейпа Дідас. Все, я мільйонер. А? Творча людина. У мене є така мрія побувати хоча б раз в квартирі або в домі справжнього художника. От як, ну, ось ця атмосфера, побачити, подивитися інтер'єр. От як ти гадаєш, ти була колись в квартирі простого, звичайного Сальвадора Далі? Ну, звичайно, ні. А як ти, опиши, будь ласка, як ти думаєш, яка от інтер'єр? Чи ти думаєш, що наші колеги можуть зробити це набагато краще, ніж ми? 100% я з тобою погоджуюсь, тому зараз ми дивимось нашу постійну рубрику від прем'єр-палат. Доброе суботнє утро. З вами магазин Прем'єр-палат, дом декора, ми вже по-новому називаємося, і я Смірнова Іва. І сьогодні я хочу з вами поговорити о диванах. Ремонты мы делаем, ну, 7-10 лет, да? Значит, жизнь этого дивана должна быть, ну, приблизительно такой же. Диван – это, можно сказать, вся ваша жизнь. Может быть, для кого-то это шумные вечера в большой компании, с друзьями, ну, с хорошей гуляночкой, да? А для кого-то это, для какого-то человека, который любит одиночество, это какое-то маленькое тихенькое местечко интроверта, да, который придет с работы, себе укутается, возьмет компьютер или книжечку и почитает, и просто сделает себе комфорт таким образом. Друзья, к чему веду? Выбираем все под себя. Это вам должно быть удобно. Это вам должно быть комфортно. Это вам должно хотеться укутаться, сесть или утонуть в этом диване. Вот этот диван фабрики Франков я бы вам порекомендовала поставить в детскую комнату, например. В комнату с небольшими габаритами. Здесь интересный дизайн, скругленные углы его. Кстати, для детей будет очень классно, они не будут биться коленками своими. Можно поставить в комнату, где вы хотите тоже уединиться, потому что диван модульный, можно набирать модули так, как вам хочется. Вы можете сесть дома вечером, посмотреть книжечку, почитать журнальчик, выпить чайку и закончить этот день, наполнившись уже. А вот этот диван фабрики Франков Монако, вот он как раз предназначен для шумных вечеринок. Он подойдет для бурных веселий, для вашей большой семьи, которая соберется вечером. Вы включите ТВ или домашний кинотеатр. И тут будут и кошки, и собаки, и дети. И все вместе вы будете получать вечером удовольствие на нем. Потому что он трансформируется. Он раскладывается, и он модульный. Мы его можем выполнить до 5 метров по длине. И если разложим, вы представляете, какой это будет полигон? В общем, мы на таком диване пересмотрели в прошлом году со своей семьей всего Гарри Поттера. А нас пятеро человек и собака. И обивочная ткань этого дивана мы можем выбрать, конечно, любую и по цвету, и по фактуре. Но она будет
вам служить долго и отвечать, так сказать, за все пятнышки, которые вы в процессе своих бурных вечеринок здесь насадите, за все какие-то, я не знаю, как у нас было даже, за этот попкорн, который тут валялся, и все, дети кидали с ним. В общем, ткань износоустойчивая, хорошо моется, хорошо чистится. И будет вам, естественно, гарантировать хороший внешний вид на долгие годы. Друзья, а вот этот диван мебельной фабрики «Франков» мы прямо рекомендуем молодым людям, которые креативны, которые, может, еще изменят какие-то свои взгляды через какое-то время, но на сейчас, на это время, посмотрите, насколько он дизайнерски выполнен. Главная особенность этого дивана – это вот этот модуль, который может трансформироваться. То есть мы его можем сделать по вашему заказу другого цвета, другой фактуры. Видите, как в этом вот варианте? А может быть, вообще и без него, смотря что вам хочется, чего вам нужно. Друзья, мы сегодня с вами поговорили всего о малой части тех диванов, которые представлены на нашей выставке. Ну, уже вы поняли, да, что самое главное – это идея, это образ вашей жизни. И мы для этого прикладываем все усилия, чтобы было вам комфортно, вам удобно. А правила колористики, правила стилистики, правила цветоведения мы возьмем на себя. Юр, як ти думаєш, скільки, ну, приблизно можуть заробляти художники? Я думаю, що по-різному це все залежить від пера, як то кажуть. Але я знаю один факт, дуже відомий, Клод Моне, знаєш? Угу. Знаєш, як він почав займатися живописом? Був простим посильним. І якось так трапилося, що він виграв в лотерею 100 тисяч франків. Як так трапилось? Просто так? Я просто виграв, да. Ну а що? Ну, угу. Ну-ну. А що? Треба бути якимось свідомим, щоб виграти в лотерею. Це може зробити кожен. У мене так 10 років дідусь грав лото «Забава». І все, що він виграв, це 5 гривень. От він виграв 100 тисяч франків, сказав... Непогано. Я ухожу. І пішов. Куди? Пішов творити, писати картини свої. Ну дивись, ну він же був талановитий, він міг це робити. Якщо він не був би талановитий, то він просто кудись би витратив. Ти можеш бути талановитим мільйон разів, але ти народилася в такий час, в такій країні, де треба заробляти гроші, де ти не можеш просто сидіти і малювати, чекати, що хтось прийде і купить твою картину. Дуже скільки художників не реалізували себе через те, що ось народився десь в Африці. Я хочу запросити до нас талановиту дівчину, яка малює не тільки портрети. Та ти що, художник малює портрети? Круті картини, але й на джинсовках. А можливо, не тільки на джинсовках. Зустрічаємо Альону Філякову. Альоночка, привіт! Доброго ранку! Доброго ранку! Раді тебе дуже бачити. Отже, нестандартне питання. Як довго малюєш? Більше 15 років професійно, а малюю з дитинства. Малюєш, а професійно це фарбами, а з дитинства це олівцями, так? Ні. Професійно це вже коли почались продаватись мої роботи, і коли я вже не малюю, а пишу картини. Отак, пишу картини правильно. За скільки продала свою найдорожчу роботу? Пам'ятаєш? Найдорожча робота – це була робота з Колізеєм. І вона була зроблена на замовлення за 6 тисяч гривень. Колізей наш, який біля Дюсі? Ні, але біля нього висить ця картина. Ресторан Колізей і зображення саме Колізею, який в Римі. Що ти найбільше всього полюбляєш малювати? Людей. Чому людей? Тому що я їх не люблю в житті, а малювати люблю.
Тому що я відчуваю саме настрій людей, відчуваю цю віддачу. І коли я саме зображую людей, я бачу, які вони в реальності, і бачу їх реальними на картинах. Особливо дітей малювати. Я знаю, що ти малюєш на одязі. Це тільки джинсовки чи будь-який одяг? До речі, ви прийшли в свої творчі... Ти вже помітив, да? Творчість ззаді вже намальована. Можете показати нашим глядачам? Так. Це у нас Мерлін Монро, я розумію. Так? Ну, схоже. Ну, схоже, мені схоже. Дуже цікаво, щоб ти розказала нам, Альонка, як таке творіння можна зробити. І воно не стирається, не змивається? Ні, воно не змивається, воно буде назавжди, поки одяг не зітреться. І малюю я на будь-чому, не тільки на одязі, але й на стінах, на холстах. Все, що є, на тому і малюю. Саме на одязі це професійні фарби, вони спеціально закріплюються, і скільки ти не будеш прати їх, вони не зітруться, нічого з ними не буде, поки одяг не зітреться сам. Короче, фарби зроблені з кетчупом. Можна, будь ласка, запитати, якщо у мене є просто оверсайз, чорний піджак, можна намалювати будь-що на ньому? Так. І будь-кого? Так. Хочу намалювати Тушевського, щоб був завжди зі мною. А можна на тілі намалювати татушечку? Чи ви татухи не... Тату я не роблю. Максимум ескіз. Це добре. Дивіться, існує така фраза, якщо людина не може стати художником, вона йде займатися фотографією. Чи згодні ви з цією фразою, чи ні? Можу сказати, що згодна, але я все ж таки дотримуюсь того, що у нас всі люди творчі. І кожен в собі внутрішньо є художником. Просто цей саме шлях він для себе не відкрив і не розвив цей талант. Але всі люди у нас талантливі. Всі. Без виключення. Кожного в будь-якому віці можна навчити малювати. Ти чув? Усі талановиті. Скажи, будь ласка, середню вартість, якщо намалювати портрет або якусь картину на піджаку, яка вартість? Саме на одязі будь-яка картина від 600 гривень. Ну, а саме нормально. Портрет Класна десь ціна. 700-800 гривень. Все, я точно собі замовляю. Якщо ви також хочете, можете написати на інстаграм-сторінку Альони. І, до речі, я знаю, що нещодавно у Кропхабі була твоя міні-виставка картин, правильно? І саме ця виставка є, всі картини в Кропхабі. Я виставила свої роботи на продаж, саме щоб зібрати на хіміотерапію свого тата. Він хворий на онкохворобу 4-ї стадії. І розкажи, чи можуть люди, будь-хто, прийти купити цю картину? Так, будь-хто може знайти їх саме на сторінці Кропхаба, саме на сайті Афіша24, та придбати ці картини, і зайти саме в Кропхаб та придбати. Саме картини від 500 гривень до 2000, та за будь-яку суму я буду вдячна. Ну, ви можете доєднатися і допомогти батьку Альони. А ми бажаємо, щоб бажаємо твій батько... Бажаємо батьку здоров'я. Да. Вас вітаємо з Днем художника. Творіть, пишіть. Іноді малюйте, клієнтів. Іноді малюйте, але зачастіше, звісно, пишіть картини. Дякую. Дякуємо, так. Що прийшли. Дякую. Все, я вирішила, що я хочу. Я хочу собі курточку з портретом своїм. А я, знаєш, ви зараз думав, як добре те, що є творча молодь у нас ще, і у неї є змога ось так от себе просто творчо реалізувати. Давайте всі разом підтримувати цю молодь, а не казати, ей, коли ми були молоді, у нас такого не було. Я погоджуюсь повністю з тобою. Купуйте картини. І допомагайте її батьку. Так, що нас чекає на наступному тижні з погодою? Тому що я бачу в очах наших глядачів цілу годину вони сидять і думають, чому змінена локація. Скажемо так, ця локація може змінитися наступного разу, якщо будуть дощі за вікнами, тому що тут так холодноватенько.
А ти знаєш, я вже до кінця нашого ефіру, я вже трошки, наче мені тепліше стало. Що у нас з погодою, З 9 по 16 жовтня, що на нас очікує, Укргідрометцентр говорить, що вночі буде 4 градуси тепла, а в день 12-14. І треба бути готовим, що з 14 числа у нас будуть заморозки. А знаєш чому? Тому що 14 числа Покрова. А на Покрову завжди йдуть дощі. Сказав дідушка Юра. Але це вам не буде заважати дивитися наше шоу. Сьогодні в студії з вами працювала Лунгул Катерина. Юра Тушевський, будь ласка, дивіться нас з 8 до 9 години. Будь ласка, пожалуйста. На телеканалі «Вітер», а також на ютуб-каналі. І обов'язково підписуйтесь на інстаграм-сторінку «Побудка шоу», тому що там ми викладаємо цікаві факти, новини, анонси, все, що буде відбуватися. І скоро там буде навіть розіграш подарунків. Але про це пізніше буде на сторінці. Все, бувайте! Гарного дня і вихідних! Гарних вихідних!